Вітаю, Одещина. Сьогодні в день ворог наніс по області ракетний удар з літаків над акваторією Чорного моря. Наслідок удару був пошкоджений приватний житловий будинок та ряд об'єктів інфраструктури, включаючи портову. Ввечері був нанесений ще один ракетний удар. На щастя, постраждалих немає. Окремо дякую підрозділам ДСНС, які дуже оперативно відреагували на всі виклики та швидко приступили до розбору завалів. Російські потвори цілили саме по цивільних об'єктах, тому що ніяких військових там не було і близько. Водночас Служба безпеки України затримала коригувальника, який сам вийшов на зв'язок із російськими спецслужбами та передавав їм інформацію про місцезнаходження наших підрозділів. Дуже часто результатом роботи таких коригувальників, які хочуть залишитись корисними для окупантів, є саме атаки по цивільних, на яких вони наводять ракети, бо не в змозі знайти військові цілі. Але ми все одно дістанемо усіх зрадників. Вони ніколи не уникнуть свого покарання. Слава нації! Смерть ворогам!